Ведмежа лапа, Гераклова трава, помста Сталіна, окупант. Все це назви однієї рослини, великої та гарної зовні, проте отруйної. Потрапляння соку борщівника на шкіру призводить до опіків та суттєвого погіршення самопочуття. Борщівник недарма зажив репутацію окупанта. З кожним роком він відвойовує нові території. До прикладу, біля гіпермаркету «Таврія» зарості гераклової трави підступають впритул до пішохідної доріжки. Тоді як більшість перехожих не відають про отруйні властивості рослини, схожої на гігантський кріп. Ви знаєте, що це за рослина? Ні, не знаю. Може, дурман? Ні. Дурман якийсь, так. Борщівник – рослина, завезена в Україну з Кавказу. Туди ж вона потрапила з Північної Америки. На Кавказі ведмежу лапу свого часу успішно використовували як корм для худоби. Тому Сталін наказав вирощувати борщівник в Україні і європейській частині Росії. За часів Хрущова гераклова трава зникла з вітчизняних полів. Проте перебралася на узбіччя доріг, поступово перетворившись на справжнє лихо для краян. Варто лише торкнутися до рослини чи забризкати шкіру її соком, а потім уражене місце виставити на сонце, і опік гарантований. Борщовик, ви знаєте, така розлуга рослина, рослина потужна, сік якої, коли попадає на шкіру, визиває вкрай неприємні важкі захворювання, проявляється пухирями, запаленням, погіршенням загального стану. Не з чуток про опіки борщівником знає і хмельничанин Олександр. Жертвою соку гераклової трави чоловік став рік тому. Ну, я просто скошую. І все, і пузира, ноги, руки, морда. І довго воно трималося? Так. Да. Скільки? Ну, місяців зо два. Да. І болюче, і не заживає, і пухир такий получає, опіки такі великі дає він. У таких випадках медики радять не зволікати, а одразу звертатися по кваліфіковану допомогу. При попаданні соку борщовика треба його змити. При розвитку захворювання обов'язково звернутися до медичного працівника. І нічого страшного не відбудеться. Борщівник не лише отруйний, а й дуже живучий. Боротися з небезпечним окупантом нині мають комунальники та надзвичайники. Ми на цей рік передбачили певну кількість коштів. За рахунок цих коштів ми укладаємо угоду, уклали з МНС нашим, і вони будуть виконувати цю роботу. Вони його будуть знищувати, косити. В першу чергу вони його будуть косити. До того періоду, поки він не почав викидувати зернята. На узбіччі ж автомобільних шосе війну борщівнику оголосили дорожники. Минулого тижня працівники облавтодору за допомогою гербіцидів знищували гераклову траву вздовж ділянок доріг Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка та Житомир, Чернівці. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.